повихах звучить «Бийся за неї» Сергія Жадана, а навколо – суцільна тиша. Погоцати під сучасні українські мотиви до бібліотеки прийшла вінничанка Оксана із подругою. Взагалі це цікавий формат вечірки. Це було вперше в Вінниці приходить, цікаво побачити, що це і як це тиха вечірка. Ну, поки цікаво, це тільки розпочалося. Кілька десятків вінничан навідались до Тимирязівки не у пошуках літератури, а на паті. Щоб стати частиною вечірки, учасники завантажують додаток «Радіо Сковорода» і приєднуються до радіоефіру разом з іншими. Цікаво, дуже така комфортна атмосфера. Власне, це, мабуть, те, що зараз потрібно. Тиха вечірка одночасно проходить у 20 містах України. Серед руйників міфів, що круте паті може бути лише гучним, його організатор – відомий поет та діджей Сергій Жадан. Щоправда, лише онлайн. Це захід створений для того, щоб популяризувати бібліотеку як заклад, де можна сидіти, працювати, не тільки читаючи книжки. І вже в розпал вечірки дівчата відривались, як на дискотеці. Ірина Корж, Сергій Кошарський. Новини. Телеканал «Біта».